Протягом останнього року Чернівецька міська рада в так званому такому неоголошеному рейтингу серед міських рад займає очільне місце, одне із перших місць в боротьбі за кошти, за іноземні кошти, особливо за кошти грантові, кошти технічної допомоги. Я хочу ще раз нагадати вам, що вже підписані документи і проведення підтвердження основних грантових залучених коштів інфраструктури Чернівців. Це стосується і утеплення бюджетної сфери, це стосується і покращення теплової системи міста. Я роблю таку велику преамбулу для того, щоб прийти до все-таки досить важкої теми використання транскордонних коштів. І це є, так би мовити, реакцією на, скажімо, не зовсім партнерські стосунки з деякими представниками громадянського суспільства. Ви, як журналісти, були свідками неодноразової перепалки чи спорів протягом проведення сесії міської ради. Ну і, звичайно, я розумію, що це, ще раз повторююся, важка тема, складна тема, зв'язана з, перше, з українським законодавством, друге, зв'язана з європейським законодавством, третє, зв'язана з особливостями реалізації транскордонних проєктів, тому що кожен проєкт Європейської комісії має свої нюанси і свої правила. І коли одні правила накладаються на інші, треба абсолютно узгодженої роботи усіх партнерів і абсолютно прозорої роботи всіх партнерів. І тому, скажімо, не будемо скривати, то, що, зрештою, така прес-конференція з'явилася в тому числі із не зовсім об'єктивного, або, я би сказала, зовсім необ'єктивного сюжету одного із каналів. А от сьогодні сидимо ми перед вами, люди, які тою чи іншою мірою відповідаємо за певні напрямки, але будемо говорити далі більшості про наші проблемні проекти. Чотири проекти, три, які мають свою специфіку, мають проблеми. Один для порівняння, просто він із цієї самої програми «Україна, Румунія, Республіка Молдова», яка, зрештою, завершується, і таких проблем не було. Ну, правда, партнер тут Буковинський центр регіонального розвитку, і менеджером була Тетяна Лебухорська. Цей проект уже завершений. Так от, давайте тепер пройдемося по наших проблемних проєктах. Мабуть, всі не раз ви вже говорили, підійдемо до конкретного проєкту, що стосується пісколовок. Я вам розповіла тому оцю всю процедуру, тому що, скажімо, ізначально був якийсь лист від водоканалу, підписаний людиною, яка вже давно не є керівником водоканалу, про те, що такі пісколовки, дві пісколовки, які є в цьому проєкті, коштують не 400 тисяч євро, а 200 тисяч євро. Ну, дрібниця, ніби 4 помінено на 2. Але в що ця дрібниця нам виливається? По сумам співфінансування, то замість 61 тисячі євро, яку мала міська рада, брала на себе ізначально обов'язки співфінансувати, це по нашому нинішньому курсу приблизно є 1,5 мільйона гривень. Уже ті кошти, які були перерозподілені, ті кошти, на які вже дала погодження сесії міської ради, це вже є 6 мільйонів. Я вас переконую, що ще треба знаходити ресурси, треба ще робити перекидки з різними статтями, і треба ще буде фінанси, тому що міська рада на себе взяла ці зобов'язання. І це вже її головна біль. І от така невиваженість тільки однієї цифри, вона вилилася в такий момент. Я вже не говорю про те, що неправильно був, не до кінця був виписаний проєкт як результат непогодження з фахівцями, тому що в проєкт не було внесено, як це називається, не ліквідація, а розбирання старої пісколовки. Є ідея очистити води краще. Зробити треба що зробити? Пісколовки. Ну, то з такої ідеї вийшли. Коли ми почали виясняти це питання, є один коротенький лист, підписаний паном Одрущаком, на той момент директором водоканалу, що така пісколовка коштує стільки-то. А це якраз у два рази менше, ніж насправді така пісколовка коштує. Є провина чия, є його лист, на який посилається.
Але разом з тим затягнуто сам проєкт, тому що кошторисна документація була зроблена тільки в кінці 2014 року, що затягує наші тендерні процедури. Тобто ми вже до цього втратили, в січні він затверджений, в кінці року тільки в кінці 2014 року тільки завершена робота над кошторисною документацією. В січні вона була затверджена. Це без урахування курсової різниці і тих... А проєкт почався з самого початку, тобто з самого спочатку 2014 року. А саме гірша ситуація у нас по третьому проєкту, який називається «Формування мережі інституцій інноваційної інфраструктури транскордонного регіону». Про завдання цього проєкту ви бачите, про те, що в майже усіх проєктах Чернівецька міська рада бере на себе майже левову частину, а в цьому проєкті всю частину співфінансування, не отримуючи як партнер абсолютно нічого, не отримуючи допомоги як менеджерської, і просто кидати документи, і це вже, скажімо, документи, це тільки угода. От ця папка перед вами показова, це тільки угода, де передбачено англійською мовою всі можливі і неможливі ходи. Да? Це величезна робота. Але як головний партнер отримати цю папку більш по закінченню майже року реалізації проєкту, то я вважаю, що це далеко не партнерські стосунки. І коли просто вимагається виконати свої зобов'язання, тому що виконуючий обов'язки міського голови підписав таку угоду. Яким чином виконати зобов'язання? Просто перерахувати ці кошти. Яким чином перерахувати ці кошти? Вони чітко є 10% від цієї отриманої суми? Ні, не чітко, тому що ці витрати ще не підтверджені, тому що зараз проходить аудиторська перевірка. Але разом з тим, на що ми видаємо ці кошти? Що ми в результаті цього отримаємо? Ми досі не можемо отримати від Буковинського центру реконструкції і розвитку. Буквально вчора закинули нам листа, де розписана оця необхідна нам сума. Але якщо менеджер думає, що ми не вміємо читати англійською, то він дуже помиляється. Тому що із 4 статей, які були завдані дані нам міській раді як для оплати, в протоколі сайт-візиту румунських менеджерів 3 вже написано, що вони законтрактовані і оплачені. Тому теж залишається дуже велике запитання. На завершення того, що я хотіла сказати, у нас немає іншого виходу, як бути дуже хорошим партнером. У нас хороший імідж, як у міської ради, серед дуже багатьох іноземних інституцій. В іншому разі нам би просто не вірили, і нам би йшли на зустріч, і ми би не отримували дійсно на інфраструктурну складову до 30-40% грантових коштів, які не треба повертати. І це йде тільки в інфраструктуру. Ми цими коштами завжди говорили саме ті кошти, які йдуть в інфраструктуру. Я сьогодні вперше назвала вам грантові кошти, які йдуть тільки на розробку ТО, на навчання і так далі. Чому я не можу зразу вам назвати чітку суму втрат? Тому що звіти ми здаємо по інформ євро, які значно різняться від курсу євро, який є продажний. Крім того, перший транс, ми як бюджетна установа, ми зобов'язані були зразу 50% її продати. Розумієте? Тому що, знову ж таки, проєкт не був зареєстрований як проєкт технічної допомоги. І це ще наші додаткові витрати. Тому що витрати, які тягнуть, звичайно, це неправильний менеджмент і неузгоджені дії. Тому 5 мільйонів – це саме мінімальна поки що сума наших додаткових виплат.